9 марта родился украинский поэт Тарас Шевченко, который подарил Украине и миру такие замечательные поэмы, как «Садок», «Вишневе коло хати», «Сон», «Заповіт», а также сборник «Кобзар». В день рождения Тараса Шевченко «Твое утро» предлагает ознакомиться с жизнью и творчеством поэта. И у нас в студии Станислав Дуб, главный специалист Юго-Восточного отдела Украинского института национальной памяти. Здравствуйте. Мое шанування. Почему Тарас Шевченко стал поэтом номером один в Украине? У нас одночасно и легкое питання, и складное. Він є для всіх своїм, розумієте? Кожна влада, яка була в Україні за останні 200 років, і навіть імперське частково, намагалися подати для широкого загалу, для публіки Шевченка як свого. Намагалися, як ми зараз сказали, зібрати якісь політичні дивіденди з Шевченка. І навіть я, готуючись до ефіру, якихось фактів, відверто кажучи, і підзабув, навіть катеринославські чорносотинці, і ті, розуміючи, що місцеве населення все-таки зберігало якісь демократичні козацькі традиції, теж в 14-му році, на століття святкування дня народження Тараса Григоровича Шевченка, в газеті «Руська правда» священники, чорносотинці Російської православної церкви, вони заявляли про необхідність якоїсь пропаганди, використання імені Шевченка, спілкування з народом і так далі. Станислав, ну ви говорите інтересні речі. А з чим це зв'язано? Вибрати більше не з кого було? Чому іменно Тарас Григорович? На мою думку, ось такі імперські сили і царські імперські сили використовували часто ім'я Шевченка, але часто, але далеко не завжди, переважно таки заборона була на Шевченкове слово. В роки радянські, в роки правління Совдепії цієї, Шевченка використовували як символ боротьби якраз проти царизму, за права народу, ось ця народність. Обрати, можливо, дійсно було для більшовиків важко когось, хто ж був їхньою предтечею. То вони змальовували як предтечу і Лесю Українку, і Франка, і тим більше Шевченка, тому що народ не міг забути Шевченка, і прийшла нова влада, яка не так довго і протрималася, і сказати, що ми знищуємо все українське, вони не могли. Тому й компроміс під час так званої українізації почався з 23-го року, коли начебто дозволили українцям говорити українською мовою, дозволили якісь символи українства. І ось серед цих символів українства був і Тарас Григорович Шевченко. Для незалежної України, наприклад, він, звичайно, буде борцем за волю України. Настільки, чому він для багатьох свій? Якщо не для більшовиків і чорносотинців, він удавано свій. Вони вигадували, що він свій, він не міг бути свій. Для українських демократичних сил політичних, для української громадськості, для представників всіх народів, які проживають в Україні віддавна, він може бути беззастережно свій. Тому що така широка, мабуть, тематична гама, розумієте, настільки широка проблематика питань, які він піднімав. І ці питання, які він піднімав, вони вічні. Як кажуть розумні люди, я спілкувався з дослідниками, називають так, може, дуже зрозуміло, кажуть, що Шевченко – це широке семіотичне поле. Тобто вибрати щось, що є твоїм, можна у Шевченка в будь-який момент, будь-який час вибрати якийсь вірш, який ляже на душу, який буде твоїм, може закоханий молодий чоловік, закохана молодь. Може вибрати щось своє в Шевченка, той боєць, який іде сьогодні чи завтра в бій,
який бореться за волю України. Шевченка може щось вибрати, український філолог різноманіття мови, просто такий досліджує українську мову. Може Шевченка вибрати якраз щось для себе, людина, яка російськомовна, а хоче заговорити українською мовою. Це про мене. Так. Ви знаєте, Шевченко свій для всіх, і це без натяжки, без вигадок. Я дозволю собі зробити небольшу ремарку, коли ми готувалися сьогоднішньому ефіру, то прийшла в голову мисль кинуть кліч по телеканалу. Будь може, хтось захоче прочитати стихи Тараса Григорьевича. І вияснилось, що желаючих гораздо більше, ніж ми навіть представляли. І ми вже навіть вибирали. Хто хоче, хто хорошо прочитав, хто від душі прочитав. І я предлагаю время от времени прерывать наш разговор вот такими чтениями. И первым прочитает Татьяна Заяц, это моя коллега по вечернему эфиру по Днепр Ньюс. Причем она прочитает часть на польском, а часть на украинском языке. Смотрим. Тече вода в сині море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. А ось як цей фрагмент віршу звучить польською. Жека Чонгле хоч поволі в падавщі не може, шука козак своєї долі, а зналещ не може. Шедв, где віхі регопов йоні, где понёша очі, розгравощі серце в воні, шептав дух пророчі. Поцугоніще земаро, где чі очі в'йода, жуцеч ойця матки стара і дівчине моде. Цуджі й строні, цуджі вщенже в'яра і янзиким, там заплакач з кім не бенже і погважач з ніким. Станислав, вот знаете, какая мысль у меня давно-давно бродит в голове, я с вами хочу ее обсудить, потому что больше как-то мне и не с кем. А не складывается ли у вас впечатление какого-то цементирования образа? Я вот про что говорю? То есть где-то, как мы уже говорили, в советские времена альтернативы особенно не было. Вот выбрали такого борца, ну, возьмем в кавычках, да, и его официально узаконили, и дальше вот продвигалось. Но в настоящее время такого же навязывания вроде бы как и нет. Но ты приходишь в школу, ты приходишь в какой-то класс, и обязательно рушники, немножечко тронутые пылью, портрет Шевченко, и вот и все. И вот и вроде бы и класс по математике, а Шевченко висит. Вроде бы класс по музыке, а Шевченко висит. И уже вот не случается ли того, что может наступить отторжение? Вот я за это как-то все время думала и переживала. Поділяю ваші емоції, що є небезпека от того, що... Ну, цементування, так, знаєте, коли от уже становиться таким монументом, мимо якого проходиш і не замічаєш. Я розумію. Десь мені здається, що інколи в сучасній Україні, не хочу видаватися конформістом, але в сучасній Україні для мене не помітно такої тенденції таких бажань влади, щоб вони маніпулювали Шевченком, так, знаєте, безпосередньо в своїх, вони не шукають Шевченка як ідеологічну платформу. Можливо, там треба принести якісь квіти 9 березня і так далі, прихильники будь-яких течій. А в радянський час, мені здається, що значною мірою отакий образ страждальця, борця, такого, знаєте, нещасної хворої людини, яка в кожусі там постійно, це тільки портрет його, і вірші, які нам примушували вчити, які, можливо, ну, не найяскравіші якісь, і якийсь уривочок той, який не відображає його як поета. Це дійсно було. І в критиці, в підручнику з української мови, я пам'ятаю, якісь загальні фрази, «Борець за волю народу» і так далі, тому подібне. Ну, тобто, по большому счету, це, опять-таки, наслідя совєтського времени, да? По інерції трошки, можливо, є. Зараз для мене більш небезпечне інше. Розумієте, перетворення Шевченка в неформала. Коли, наприклад,
може неетично от, по відношенню до вас це говорити, може якось порушена трошки корпоративна етика, якби ви сказали, для мене можна. На телеканалі TVI ще до війни прийшов один чоловік в студію, якийсь митець, який розмальовував там Шевченка в вигляді байкера, там чи ну, ще щось. Ну, ми помнімо ці історії. Чому це плохо? Я от не чую на горнятках, якісь такі, знаєте, в кумедному вигляді і так далі. Коли на Майдані осучаснений Шевченка або на фронті в вигляді бійця, це зрозуміло, це модернізація образа. Коли таке, знаєте, лубочність оця, така підкреслена, акцентована, висміюється. Це недобре. Коли говориться... Кіч ніколи не було чим-то хорошим, кроме Кустодієва, наверное. Коли говориться про Шевченка, розумієте, як згадують про його зловживання спиртним, оце, і люди не знають його біографію, а акцентують на тому увагу, почують від якоїсь там в школі Марії Іванна якась, аби привернути увагу дітей і показати свої знання. Ну, таке смачненьке щось таке, да? Розповідає про це, що в дійсності є брехнею, нахабною брехнею. Або якісь елементи його біографії з стосунків, наприклад, з жінками, теж інтерпретується по-своєму, смакується. І еротичні елементи його творчості, вони перетворюються ну, в якусь таку примітивну сексуальність, розумієте? Так. От до такого рівня. Оця небезпека. Аби... Як уникнути оцього, оцих двох крайнощів? На мою думку, треба просто-напросто, якщо ми вважаємо себе вільними людьми, в першу чергу, то ми повинні звертатися до перших джерел, розумієте? Я відкрив для себе Шевченка, Кобзар. Кобзар читати трошки важко, тому що в школі Марія Іванна мені теж розповідала в своєму ракурсі, розумієте, уже оцей підхід нав'язаний. Можливо, вона правильно розповідала, але це чужа думка, це думка підручника офіційного. Аби тому якісь, навіть якщо ми біографію вивчаємо, теж це інтерпретація, навіть якщо давню біографію там чи Коницького, який, на мою думку, там проглядаються певні такі моменти заздрощів, тому що вони приблизно діяли в один час, він знав багато про Шевченка, але Коницький вже помічав серед народу більшу, значно більшу популярність Шевченка, чим свою постать там. Ну, ви представляєте, я от теж поймала себе на мислі, тому, да. Вибачте, да. Я кілька слів скажу. То треба самому досліджувати кожному біографію Шевченка. Це дуже цікаво. Треба самому намагатися прочитати якісь вірші, розумієте, не заяложені уже на якихось там передачах, на якихось в школі і так далі, що постійно говорять. А просто почитати як художню літературу, дійсно прочитати того Кобзаря. І прочитати його, коли ми хочемо знати щось про його особисте життя, родинне життя. Просто візьміть в інтернеті в вільному доступі викладені його листи. И просто читайте листы и открывайте для себя Шевченка. Я хотела сказать, что основные вехи-то, вот я поймала себя на мысли, слушая вас, что основные вехи-то как раз то, о чем вы говорили. Какое-то все достаточно однобокое. То есть, если речь идет об армии, то основной тезис, что Шевченко был на особом положении. Речь идет о обычной гражданской жизни, что злоупотреблял алкоголем. Речь идет о любовном каком-то, любовных отношениях. И здесь тоже особый взгляд. Что мы вообще знаем вот по факту о Шевченко? По факту, я скажу крамольну думку і знаю, що теж в якомусь чаті мене будуть лаяти люди. Головна правда. На мою думку, знаємо дуже мало. І, відверто кажучи, більшість істориків-популяризаторів, вони не спромоглися на інше, як переписувати 2-3 праці, які написані в 19-му, там, на початку 20-го століття, про Шевченка сучасників, по-своєму інтерпретують, трошки додали, перекочували від одного автора до іншого якісь архівні матеріали, якісь
ксерокопії документів, фотографії суду над ним під час переслідування Кирило Мефодіївського братства. І на цьому все. Мені важко назвати сучасних дослідників, які навіть до війни поринули в ці архіви Петербурга і подивилися справи, там кримінальні справи, можливо, знайшли якісь згадування. Ніхто не, я не знаходив, наприклад, щоб хтось досліджував листи третіх осіб, наприклад, і де згадується роль Шевченка. Розумієте, оці вторинні джерела, вони абсолютно недосліджені. Спогади, так, є спогади про Шевченка, є спогади українців, але спогади сучасників, які жили в Петербурзі, наприклад, і писали якоїсь, ну, можливо, не надто популярний діяч, для нас невідомий він, або маловідомий, ми просто його згадували в біографії Шевченка. І коли він в своїй біографії згадує Шевченка, немає такої, знаєте, кропіткої роботи фундаментальної. Як тривалий час були проблеми з виданням повного зібрання творів Шевченка, так само і з працею такою, можливо, важкою. Ну, це удивительний феномен, що така крупна фігура, і по большому счету і не ізучена, оказується. Вивчають праць багато наукових. І досі захищаються дисертації, кандидатські, докторські, і люди доводять, що актуально. Я не заперечую, дійсно актуально. Але мені, можливо, я не філолог, мені бракує такого, знаєте, синтетичного дослідження, мені бракує узагальнення, мені бракує того, щоб люди відійшли від якихось штампів, відійшли від стандартів. Мені бракує того, аби люди переглянули ось таку, розумієте, позитивістську, класичну його біографію, нехай, але наповнили іншими фактами, а не йшли як сучасні історики. Я не маю нічого проти постмодернізму, але а давайте посмотрим на все з другої сторони, інтерпретувати старе, але знайти, чого там можливо і нема, розумієте, знову це той самий алкоголь, стосунки з жінками. Ну, це популяризація якась. Давайте перервемося на ще одне произведення, а потім я би вас попросила розказати о сьогоднішньому імениннику, скажімо так, вот з тої точки зрення, яким його знали современники. Мені кажется, це дуже цікаво, як раз цим письмом, дневникам. А наш відеооператор Ігор Ягольник прочитав то произведення, яке йому лягло на душу. Слушаємо. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові молись. Молися сину за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злиє люди, присплять лукаві і в вогні її окрадено збудять. Ох, не однаково мені. Ну, впечатляє. І так, Шевченка з точки зрення современників його. Теж оцінка і сучасників була різною, розумієте? Так, звісно. Але не могла бути однаковою. Наприклад, оцінка Білінським, Ністовим Віссаріоном, цим російським критиком, була імперським, хоч нам знову в радянський час подавали його як великого демократа, вона була негативна. Він критикував його малоросійські наречі і так далі, тому подібне. Але що головне помічали в ньому його сучасники, що замолоду люди, які з ним тільки спілкувалися, ще юнаком, молодим чоловіком, вони помітили в ньому генія. І з ним вони спілкувалися як з особою екстраординарною, непересічною. І його жінки, з якими він спілкувався, його друзі, вони вже відчували найближче оточення, вони вже відчували, що оці моменти, що вони спілкуються,
з Шевченком, вони на вагу золота, що вони будуть згадувати про те, що це така мить, якої до того і після того не було. Вони нас, багато хто з них насолоджувався кожним моментом миттю його життя. Його сучасники застерігали навіть побратими від активної участі в політичній діяльності, хоча він, ми знаємо, що брав активну участь в його діяльності. Десь вони сакралізували його, розумієте, розповідали такі історії, ще його побратими, такі історії, які навряд чи можуть бути правдою. Якісь історії, збережені його побратимами, такі, які характеризують Тараса Шевченка як просто як героя, як просто героя, як Афанасій Чужбинський згадує такий епізод, як під час чергового візиту в Україну він з Полтави, з двірця, як говорили, там з вокзалу приїхали в маєток пана українського. Оці шароварники, етнографічні українці, там знали, що це наш малоросійський герой. І таке було ставлення. Вони на таці, на подносі несуть йому чарку, там, розумієте? І тут перечіпляється оцей кріпак, який ніс йому чарку, і переливає, і виливається це на Шевченка і на того поміщика, на того пана. І той пан, ну, він, якби був час, він би подумав, як робити. А в нього часу не було. Він на відліг і дав в обличчя, ударив цього нещасного чоловіка. Це було кілька десятків кілометрів від Полтави вони проїхали. Це була вже ніч. Шевченко розвертається і мовчки йде. Розумієте? В оцьому його, от, наче дріб'язковий факт народність. Той йому кажуть і пан, і біжить за ним цей селюк, і кричить там, той каже, ну, пойди, скажи, пусть хоч вернеться, переночує, не треба вже там дружби. А той каже, Тарасе Григоровичу, поверніться, мені не боляче, поверніться. Розумієте, як можуть сучасники згадувати, як про нього згадують його брати, як згадує його рідне село, коли він значну частину своїх коштів він переказував туди. Аби йому і збудували хатинку, він мріяв завести сім'ю, щоб були в нього діти, і щоб він жив там на березі Дніпра. Але і він за його рахунок пів села навчалося, розумієте? Він, використовуючи свою популярність серед українців, він продавав южноруський буквар, український буквар, який вивчав українців рідній мові, показував, що рідна мова. Це не руський язик, а це наша повноцінна українська мова. І він дуже дешево продавав ці через побратимів своїх, через структури громади. Про громаду ми не встигаємо, я так розумію, політичні структури розповісти. І все це, і всі ці кошти ціною власного здоров'я, кажуть, що вмер там від чогось. Він вкоротив собі віку тим, що заробляв оцими гравюрами. Він з хімією постійно працював, розумієте? Да, алкоголь використовувався тільки для чаю, щоб він вливав туди, як працював. І зароблені своїм здоров'ям гроші він віддавав на українську справу для тих селян. Це може бути Шевченко, от і повертаючись до першого питання, як ви сказали там, чому він для всіх? Тому що він от простий, щирий, без амбіцій, живий герой. Він не підлакований. Навіть як би ми, скільки б ми фактів би не знаходили, якихось, що десь хтось вигадує, щось гіперболізує те, що може його дискредитувати, все рівно Шевченко – герой, і його страждання, можливо, неправильно говорити, але жертовність його, служіння на користь української нації – це було величезний подвиг, величезний чин. Недаремно всі борці за волю України вважали його своїм предтечею. Давайте ще одне послухаємо произведення, яке прочитала моя колега Юліана Каракаш, причому часть произведення на українському язикі, а часть на іспанському. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і Кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Той же уривок іспанською мовою.
Quando я muera, enterradme. En una tumba, allá arriba. Sobre un cerro que domine toda mi Ucrania querida. Qué inmensos campos se ven. El Dnipro con sus colinas, que se le vea y que se oija, como ruge y como grita. Ну что, продолжим. У нас еще много стихов. Я тут понимаю, что во время нашей беседы мы не успеем даже все поставить в эфир. Но у нас эфир долгий, до 11 часов, поэтому на протяжении всего утра с нами будет Тарас Шевченко. Вопрос, с которого я начала и которым хочу, наверное, подытожить нашу беседу. Тарас Григорьевич, первый еще? Как? Перший и будет першим. И... Він перший вже 200 років для українців, які йшли на боротьбу за свої права, вони завжди йшли з іменем Шевченка. Коли в Катеринославі, я вже, напевно, в вашому ефірі колись згадував, в 1917 році з російщеними начебто, там, з промитими імперією мізками, коли від Соборної площі через колишній, тодішній, вірніше, Екатеринівський проспект, ішла демонстрація патріотична під синьо-жовтими прапорами, це реальний історичний факт з доказами, і на цих синьо-жовтих прапорах було зображення Шевченка, то люди, міщани катеринославські, січеславські, ставали на коліна. Духовенство все, оце Чорносотинність випадкова, можливо, була тимчасова, як я сказав, духовенство катеринославське. Коли читали Шевченка, вони прозрівали, проповідували тут Шевченка, Українська Православна Церква. І оце, можливо, чорносотинське духовенство, воно стало патріотичним. Українська автокефальна церква зародилась тут у нас. Під час майданів і київського, і в регіонах люди йшли з портретами Шевченка. Коли в 2014 році була оборона нашого міста від ворога, то перемога вже була очевидною, коли було святкування Шевченка 9 березня 2014 року, коли люди зібралися, був колосальний мітинг, можливо, пам'ятають. І Шевченко об'єднав ось тут Шевченківське свято, і вийшли українці, їх було море, до того, скільки не було людей. Ми перемагаємо в тому числі завдяки Шевченковому слову. Спасибо большое. Интересный, знаете, даже мороз по коже. Станислав Доб, главный специалист Юго-Восточного отдела Университета Украинского института национальной памяти.